вітаю. В ефірі новини «День за днем». Мене звати Яна Семенюк. І далі будемо говорити про події п'ятниці. Не за бажанням, а за місцем проживання зараховуватимуть дітей до шкіл у Кропивницькому. Відповідний проект рішення виконавчого комітету міськради опублікували на сайті. У ньому йдеться про те, що дітей у заклади загальної середньої освіти міста зараховуватимуть за місцем реєстрації. У документі також зазначено, яка територія до якого закладу відноситься. Чи запрацює таке нововведення вже цього року? Марія Староста дізнавалась. Від 5 відніми 2. Буде 3. Рахувати і читати по складам шестирічний Артем навчився за 3 місяці до шкільної підготовки. Він цього року готується йти у 1-й клас. Найближча школа до них 35-та. Йти до неї близько 10 хвилин. Втім, ходитиме син у 31-й, говорить мама Артема, пані Тетяна. До неї їхати хвилин 20. Ми питали у наших знайомих, запитували відгуки, все. Нам порадили 31-ю школу або 18-ту. Ми думали обирати 18-ту або 31-ту. 35-та в нас взагалі якось відпала, так як у неї немає такого авторитету. 31-ша нам понравилася тим, що там дуже багато різних гуртків, хори, кваліфікований викладач. Цей вчитель має великий досвід у своїй роботі, 25 років. Ну, в принципі, ми йдемо в цей рік навчатися за новою програмою. Ну, нам і це сподобалося. Не за місцем проживання до школи прийматимуть у тому випадку, якщо будуть вільні місця, говорить начальник управління освіти міськради Лариса Костенко. В першу чергу будуть зараховуватися учні з закріпленої території, а якщо будуть вільні місця, то будуть розглядатися уже і інші заяви. Також будуть надаватися переваги учням і батькам, у яких є ще старші діти, які навчаються в цьому навчальному закладі. І також хочу наголосити на тому, що конкурсних відборів, як було раніше, в заклади нового типу не буде. Це стосується усіх закладів, де є 1-й клас, каже посадовиця. Приймати дітей у школу не за бажанням батьків, а за місцем проживання означає обмеження у виборі, вважає пані Тетяна. Це ставить батьків у якісь обмежувальні рамки. Тобто, якщо я хочу, щоб моя дитина мала кращі знання, або, наприклад, пішла до конкретного вчителя, так як нас, ось ми йдемо в 31-ю школу, тому ми і, щоб нам не бігати по різних гуртках в різні кінці міста, то ми збираємо все в одному місці біля одної школи, то мені здається, що це дуже обмежує і батьків, і дітей у праві вибору. Список, до якої школи належить та чи інша територія, є на сайті міської ради Кропивницького у відповідному проєкті рішення. 2018 рік буде перехідним, повідомила Лариса Костенко. У зв'язку з тим, що в нашому місті є така практика, що батьки обирають для себе заклад, вчителя ще за рік до того, як дитина буде зарахована в школу. І тому я так думаю, що цей рік буде ще перехідним, тому щоб не було ніяких скандалів, щоб не було таких складних ситуацій, щоб ми завчасно не зіпсували настрій нашим і дітям, і батькам. Проект ще доопрацьовують. Його кінцевий варіант приймуть на засіданні виконкому. Найближче засідання відбудеться у вівторок, 27 березня. Марія Староста, Сергій Баранюк, Олександр Донцов. День за днем. 4-ту річницю створення Нацгвардії відзначили у Кропивницькому. Урочистості відбулися на території військової частини. З нагоди свята гвардійців Кропивницького привітали керівники міста, району та області. Вони нагородили бійців відзнаками за сумлінну службу. Командиру стрілецького батальйону вручили сертифікат на побутову техніку для військової частини та спортивне обладнання для тренувального полігону. Вшанували присутні нацгвардійців, загиблих у зоні АТО. Всього з початку боїв на сході військова частина втратила 5 бійців. Серед них командир частини Павло Сніцер, який загинув, рятуючи підлеглих. З перших днів Національна гвардія України вже виконувала службово-бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Під час звільнення міста Лисичанськ загинув командир Кропивницького батальйону полковник Павло Сніцер. Це людина була з великої букви, справжній офіцер.
Людина, що пробудила Україну. 80-річчя В'ячеслава Чорновола та роковини його загибелі відзначили учні 34-ї школи. Український політик загинув 25 березня 1999 року в автокатастрофі за нез'ясованих обставин. Він повертався з Кіровоградщини. Біографічні факти, вислови, цитати В'ячеслава Чорновола пригадували десятикласники під час пам'ятного заходу. Спілкувались з очевидцями його останньої зустрічі на Кіровоградщині. В'ячеслав Чорновів був одним із лідерів українського правозахисного руху, багаторічним керівником Народного руху України. Посмертно у 2002 році йому було присвоєно звання Героя України. В'ячеслав Чорновіл все життя боровся за незалежність України, незважаючи на арешти та тюремні заслання. Він жив для України, можна сказати. Він намагався зробити її кращою. Мені подобається у ньому його прагнення до свободи. Наприклад, був такий момент біографії, коли він прийшов як журналіст на суд, до суду, але не хотів свідчити про людей, яких засуджували. Кинув їм квіти. І це було дуже гідно. В'ячеслав Чорновіл – це непересічна особистість. І незважаючи на те, що він вивчається в шкільній програмі, але він пов'язаний з нашим містом, тому що саме тут відбулася його остання публічна зустріч із людьми, після якої, власне, він загинув. Ми з дітьми сьогодні зібралися для того, щоб краще вивчити і дослідити цю особистість. Це позакласний заход, спрямований саме на це. Він позапрограмний. У Кропивницькому спорткомплексі відбулися два турніри з єдиноборств. Переможців визначали учасники відкритого чемпіонату області з панкратіону та фестивалю боротьби «Греплінг Ноу-Гі». На змаганнях виступало близько 100 спортсменів. Хто з них здобув медалі, знає Олександр Сметанко. Участь у змаганнях взяли 7 команд, розповідає президент обласної федерації панкратіону Олег В'єтров. Це наші відділення відокремлені: Олександрія, Знам'янка, Новгородка, Долинська, Кропивницький, три клуба. І також бойове самбо, яке підсилює нас, ми підсилюємо їх, тобто ми працюємо спільно. Тому я думаю, що цей турнір дасть нам знову ж таки можливість відібрати кращих і знову ж таки мати перевагу на чемпіонаті України, розрахунок на все-таки призові місця. На турнір до Кропивницького приїхали за змагальним досвідом і медалями, говорить керівник Знам'янського клубу «Підфайтер» Олексій Слуцький. Привіз діток, двоє мужчин. Розчитуємо, як звичайно, розчитуємо поборотися, набратися опиту. Ну а там як подивимося на підготовку, як Бог дасть. Тренер з Долинської, голова районного осередку федерації Андрій Токар привіз на обласні змагання спортсменів, які цьогоріч перемагали на чемпіонаті України у Білій Церкві. Це був відбірковий етап на чемпіонат світу, який буде проходити в Казахстані в вересні місяці. У тому чемпіонаті в мене відібралися 3 спортсмени. В Астані Кіровоградщину представлятиме юніор з Долинської, абсолютний чемпіон країни Владислав Цупренко. Я переміг 5 суперників у розділі Ноу-Гі і був перше місце. Суперники були з міста Сум, з міста Чернівців та з інших міст України. Учасників розділили на 2 групи. Вони змагались у боротьбі греплінг Ноу-Гі, розділах традішн та фул-контакт. Організатори розділили учасників за віком. Дітей збільшилося і змагання потужніші, тому зараз у нас так же саме на цьому турнірі є розділення вікових категорій. Відсутні категорія 2004-2005 року, тобто ми акцент зробили на малюків і зробили акцент на дорослих, тому що у них у квітні місяці буде чемпіонат України в Тернополі. За результатами турніру найбільше медалей у кропивницьких бійців – 41. Також до першої трійки увійшли команди Долинської – 27 перших місць і Олександрії – 8. Далі збірна області розпочинає підготовку до чемпіонату України. На сьогоднішній день ми зайшли в трійку лідерів по дитячому панкратіону. У нас стабільно зараз або третє, або друге місце. Жаль, на першому ще не виходили, але ми конкуруємо з такими потужними областями, як Чернівецька і Сумська. Це ті команди, які є костяком збірної національної, як по дорослим, так і по дітям. Національний чемпіонат відбудеться у Тернополі з 12 по 14 квітня. Там виступатимуть 30 бійців з Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Володимир Волок. День за днем. Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюсь. До зустрічі у вечірньому випуску «День за днем». Залишайтесь з нами.